У Житомирі тепло до будинків подають лише вночі, тому що цього достатньо, щоб нагріти приміщення до оптимальної температури, переконують в Теплокомуненерго. Директор комунального підприємства запевняє, такий режим роботи дозволить заощадити житомирянам, адже під час зупинки котелень оплата за опалення не нараховується. Розуміючи, що не треба робити перерозход газу, не треба зайву платіжку виставляти нашим користувачам, ми перейшли на такий дискретний режим. Протаплюємо вночі, скільки котельня працює, стільки ми виставляємо рахунок на той час роботи, чи за лічильників, які порахував належне тепло. І в день ми стоїмо. Скільки будинок отримав тепла, за те тепло він сплатить. Водночас комунальники запевняють, що за ніч будинки встигають прогрітися. Цей процес контролюють. У нас дуже чіткий облік тепла. Кожен час є зняття обліку і в вартісному, і в кількісному показнику. І ми бачимо, наскільки ми будинок прогрів, наскільки пішла зворотні теплоносії. Якщо зворотні теплоносії різко починає виростати, то ми розуміємо, що будинок вже більше, і будинки, група будинків більше вже взяти тепла не може. І тому в такому автоматичному режимі кожна котельня окремо регулює обсяг тепла, регулює навантаження і регулює час роботи. Вивели, прогріли будинки, зупинились. Директор КП «Житомиртеплокомуненерго» сказав, що у Житомирі немає ОСББ, які хочуть відтермінувати опалювальний сезон. Натомість є ті, хто не встиг до нього підготуватися, через що не мають тепла. Фактично таких скарг вже на даний час вже немає. Всі вже готові включатися, але ті, хто так от легковажно віднеслися до початку опалювального сезону, не заповнили будинку, не перевірили запорну арматуру, деякі не зробили повірку лічильника, якщо вони на їхньому балансі. Тобто такі мелочі, це не більше, ніж, я вам скажу, 10 будинків на все місто. Тобто на ту там 950 будинків, це лише 10, які ще там бігають досі і намагаються включитися в опалювальний сезон.